Вітаю, друзі! Сьогодні 21 листопада, православне свято, День Собору Архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Тому я вирішив зафільмувати монетку з зображенням Архистратигу Михаїлу. Це є інвестиційна монета Національного банку України. Національний банк України почав чеканити інвестиційні монети з 2011 року. Тоді він випустив ці монети тиражем 10 тисяч примірників. Ну, тобто ці монети можна купувати як за серебро, так і продавати в банки. Але враховуючи, що тираж не такий вже й великий, монети в основному розійшлись по колекціонерам. І гадаю, зараз їх як метал мало хто буде здавати в банки. Вони є як колекційні монети. Тож, друзі, що почнемо розглядати монетку, як завжди, без капсули. Так. Зараз піймаємо нормальний фокус. Ось так, наче виглядає добре. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України та написи півколом «Національний банк України». У центрі у восьмикутному картуші на щиті зображено емблему Національного банку України. Це алегоричні фігури грифонів, між якими гривня – грошово-вагова одиниця Київської Русі. Ця емблема символізує охорону і примноження золотого запасу держави. Крім того, на аверсі розміщено номінал монети, рік карбування та позначення номіналу, його проби і маси в чистоті. Номінал ми бачимо 1 гривня, метал аргентум – це срібло, 4 дев'ятки – тобто чисте срібло, одна десятитисячна доля лігатури тут. І вага 31,1 грама. Ось така, друзі, інвестиційна монета вона називається. Так, я ще маю вам зачитати технічні характеристики. Значить, маса дорогоцінного металу, як я вже казав, 31,1 граму. Діаметр монети 38,6 міліметра. Якість карбування монети uncirculated. Гурт у монети рифлений. Ось як ви можете бачити. Так, ну, роки карбування цієї монети 2011. Так, переходимо до реверсу монети. Так, ловимо гарний фокус. Ось так, гадаю, виглядає добре. Значить, на реверсі монети зображено архістратига Михаїла, архангела, який є одним з найбільш шанованих біблійних персонажів, переможцем зла, покровителем воїнів, які борються за праведне діло. По колу розміщено напис «За нас і душі праведних, і сила архістратига Михаїла». Рядки з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». Ось така, друзі, монетка. Давайте ще кинемо її на ваги китайського виробництва. Так, ще не відкривав капсулу ніколи. Це, мабуть, похибка в цих вагів на 0,2 грама, 0,2 грама, бо мало б показати 31,1. Так, кладемо монетку назад. В
Все, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.